подія. І зібравши, щоб відчекувати, як віче церкви благовіщення прийшли боротися Нового Спарта. Сердечно дякую епископі Емериту, Василеві Апостолу та всьому духовенству, що служить зі мною на Божественній літургії подяки. Особливо вітаємо колишню пароку цієї парафії, серед них монсеньора Якова Мельника. Дякую царю Ігорові Ройку за його приготування до цієї особливої події, співпрацю з відданими парафіянами з організаційного комітету. Особливо вітаю маму цього Ігоря, яка прибула з України, та маму його дружина, яка приїхала з Канади. Оцеві Ігорові вдалося довершити надзвичайну працю з приготуванням. Може, тому що його точно любить життя. Понад це усе вітаю парафіяни цієї праці та побачених гостей, які достоїло нас зачарованість про своєї присутності. Дякую Богу, який так гарно відносить наш душ та серця в молитві до Бога. Вірні та духовенство цієї парафії є учасником дуже особливого покликання. Ця парафіяна родина має виняткові відносини з Пречистою Дівою. Ця Діва Марія безумовно походила, що стала частиною Божого плану і принесла Ісуса в світ. І так і ця парафіяна родина покликання нести Ісуса в світ з таким же запалом та відданістю. Ангел прийшов до Марії і попросив її стати матір'ю Месії. І Марія сказала так. Залишалася вірною цьому навіть в найважчі часи. У Євангелії Марія зображена тією, що береже Боже Слово. Ісус прямо сказав, що Марія називає благословенною не тому, що вона є його біологічною матір'ю, але тому, що вона збирає Слово Боже. Ми з вами йдемо її слідами. Ми намагаємося наслідувати їй у непохитність і бережне Слово Боже. Коли я вперше прибув до Філадельфії вже 11 років тому, то відвідав багато місць, де збираються українці. Коли я запитував людей, з якої вони парафії, багато з них відповідали, що з Нового Спарта. Вау! У мене склалося враження, що половина Філадельфії належить до цієї парафії. Коли я з різної оказії відвідав парафію, я шукав знайомі лиця цих людей. Я не знаходив їх серед відданих парафіян, що зберігає дар віри цієї церкви. Марія залишалася непохитною збереженою Слова Божого, не дивлячи на великі випробування. Вона запрошує вас і мене бути таким ж. Як наші діти та внуки зрозуміють, що Бог цар'янець, коли їм буде бракувати нашого прикладу, стійкості у вірі. Наслідуємо і причисто збираючи непохитність християн. Збираємо щоразу на молитву своєї церкви, щонеділі. Бо ми потребуємо один одного. Бо ми відповідальні один за одного у нашій подорожі вірі. Особливим випробуванням для нас має стати поведінки батька у
у Евангелия. A favorite passage of mine in the Gospels, over and over, we see how Jesus heals. And I particularly draw attention often to a father who comes with his ill child, his ill son, wanting healing from the apostles. And I refer to it today on this very special occasion, the 50th anniversary of the Annunciation of Blessed Virgin Mary, Ukrainian Catholic Church in Melrose. Because we have much to think about, to meditate, to celebrate, with our hearts filled with gratitude, and we're thankful for all those who graced this celebration with their participation, with their prayers, with their talents. We are especially blessed to reflect on many messages of the gospel, our Lord Jesus, for you, for me. And as I said, I reflect on the Father who asked the apostles to heal his son, and they couldn't do it. His faith was shaken. He was filled with much discouragement. And many of us can identify with that feeling in our faith journey. All this man could do is ask Jesus an elected word, and it should be a part of our prayers. Help me if you can. If there is some discouragement in me, some doubts, take them away. Fill me with that unquestioning faith. Isn't that what you and I all of us strive for in our lives? That unquestioning faith in our Lord Jesus Christ. But you know, Jesus never disappoints us. He didn't disappoint that father and the many others he healed through the Gospels. He cured the boy. He cures us, helps us. You know, when the disciples on many occasions asked the Lord, why couldn't they heal? Jesus simply said that cure demanded prayer. In other words, he was saying, you don't live close enough to God. They had been equipped with power, but it needed prayer to maintain it. Just as we need the power of the Lord to maintain our faith. God gives each of us a gift. We need to maintain close contact with Him, or else that gift will wither and die. Our gift of faith will lose its vitality. We lose that living power, that something plus, which makes for greatness, for the exceptional. And without that living power, the gift becomes a performance instead of an offering to God. You and I are richly given gifts by God, each in their own measure, some smaller, some greater. We are empowered to use our gifts. You and I are empowered to become agents of change in others. You and I are invited to call others to a higher order of thinking and living. You and I are called to bring others closer to God. And we need one another in regular prayer, gathered together in our church, to be nurtured by the power of prayer, with closeness to God. When we derive this power when we gather in church regularly, we come to experience that close personal relationship and dependence with Jesus Christ. Our closeness with Jesus compels us to call others to share in what that same joyous personal relationship with Jesus. The vitality of our faith can be a source of growth and challenge for others to come closer to God, especially amidst our children, our family members, and others that we are called to meet in our day-to-day life. Заснування цієї парафії повністю опирається на зобов'язання збиратися разом і навчати вірі. 50 років тому парок, засновник та й піонер цієї парафії, присвячений благовіщенню Пресвятої Богородиці, зобов'язалися проповідати добру новину віруючим українцям. Парафіяна родина служила людям різних поколінь. Таїнство віри навчалося, їх відправлялося. Наші серця сповнені вдячності до піонерів, які з радістю та великою жертовністю поводилися наслідувати приклад Пречистої Матері служіння вірою. І ми вдячні всім священикам, які так вільно служили людям на цій парафії. Кожен з них, поділивши своїм даром надихання,
парафіянку шляху. Серед тих, що служили ковча, були усвячені сестри, зокрема сестра Томі та інші сестри служебниці на прошлій Діви Марії, а також сестри, що тої Василя Великого, які є сусідами парафії. Вони подавали життєвості вірі цієї парафії. І ми особливо вдячні вірним та стійким парафіянам, таким активним та щедрим у підтримці парафії впродовж цих 50 років. Пригадайте, як Аня сказала Марії, що вона стане матері Бога. Що вона сказала? Вона лише спитала, як це сталося. Парафіяни також відважилися на випробування. Вони усвідомили силу спільної мандрівки як одна родина віруючих. Ми ніколи не є самі, коли довіряємося і уперто йдемо Божим шляхом. Разом, як і одна родина. Продовж цих 50 років ви іще не самі, але з Богом. Annunciation of the Blessed Virgin Mary Church has become a spiritual home for many. And you and I are called to develop that same unquestioning faith revealed throughout the Holy Gospels, through the example also of the pioneers of this parish. Can you and can we respond with anything less than the unconditional yes given by our Blessed Mother? Pope Benedict XVI so beautifully reminded the bishops at the Special Synod on Evangelization in Rome and the entire church. He's telling us, all of us, the need for announcing Christ to the world with great passion, with great commitment, with faithfulness. When we announce the good news to the world with passion, with faithfulness, we make God real to the world, a world which thirsts to know Him through you and through me, through our example, our living example of faith. So let us be passionate. Let us be passionate in our celebrating the special 50th anniversary of this parish. Let us be equal in our passion to bring vitality to our faith and to the faith journey of this parish dedicated to our Blessed Mother.